Ми всі нещодавно тільки вийшли із канікул, ще дехто й досі святкує, хтось і досі відходить. Тому я вирішила кейс розказати про таку більш новорічну святкову тематику, про те, як ми, звичайні люди, всі готувалися до Нового року, купували подарунки, а інтернет-магазинам в цей час довелось дуже добре попрацювати, але це було не дарма, якщо правильно підготуватись до цього. Другий слайд – це просто люди, які готувалися до Нового року, всі витрачають дуже багато грошей через те, що хочеться зробити приємно своїм близьким, друзям, рідним і так далі. І зараз небагато хто хоче ходити по торгових центрах, обирати ці подарунки через те, що дуже багато людей. Може бути маленький вибір, ми всі ринулись в інтернет через те, що там асортимент більший і ціни можуть бути приємнішими. І ми перед Новим роком, за місяць до Нового року, налаштовували рекламу для двох інтернет-магазинів, які займаються продажем таких досить святкових товарів. Перший інтернет-магазин продає подарункові бокси. Подарункові бокси, в них зазвичай наповнення, там це якась чашка, зефір, чай, різні дрібниці, але вони за рахунок того, що виглядають досить гарно, їх дуже часто замовляють. Але, наприклад, я б подумала, що це більш така спонтанна покупка, яка і що люди будуть купувати такі бокси за досить високу ціну, частіше у Фейсбуці. Але перший інструмент, який ми налаштовували для цього інтернет-магазину, це був шопінг. І, як виявилось, люди ціленаправлено йдуть в шопінг і шукають бокси на подарунки. І за місяць до Нового року цей інтернет-магазин витратив 24 тисячі гривень на рекламу і при цьому отримав 523 замовлення на 349 тисяч гривень. І при цьому майже половина замовлень і половина прибутку – це був за тиждень до Нового року. Ось. І розумна торгова компанія взагалі прийшла до нас на покращення торгової реклами. Ми запустили розумну торгову кампанію десь в кінці листопада і вже в грудні отримали такі результати за рахунок того, що реклама була запущена трохи раніше, ніж почався сезон, і саме в сезон вона вже вистрілила, подарунки дуже добре продавались, там закрили продажі майже за тиждень до Нового року через те, що не могли їх всі обробити. І другий інтернет-магазин, він продає різні сувеніри, там глобуси, ляльки, органайзери, що теж часто купують на подарунки. І такі товари теж досить добре продавались перед Новим роком. Бюджет у цього інтернет-магазину був трохи менший через те, що вони тільки почали працювати з нами і з шопінгом. Ми запускали їм стандартну торгову кампанію і вже до грудня, на початку грудня у них почала також працювати розумна торгова кампанія. І за місяць до Нового року витратили 3453 гривні і отримали 140 замовлень на майже 98 тисяч гривень, що теж досить добрий результат. По першому інтернет-магазину частка рекламних витрат вийшла 7%, а по другому 3%. Зараз я слідкую за динамікою там продажів цих інтернет-магазинів, то, звичайно, продажі дещо зменшились через те, що такий гарячий сезон уже проходить, але тим не менше вони є через те, що життя – це свято, постійно потрібно купувати якісь подарунки, у когось день народження, там перший сайт уже в себе на сайті вивісив банер про те, що готуємось до Дня Святого Валентина, потім буде 8 березня і ще дуже багато свят. Люди кажуть, що ці маркетологи напридумували ці всі свята спеціально, щоб робити продажі. Але хіба це погано? Людям приємно, люди отримують подарунки, інтернет-магазини заробляють, будь-який бізнес процвітає. І я не думаю, що це погано, ми радуємо своїх близьких. Іноді важко буває обрати цей подарунок, але ми можемо звернутися до різних боксів, до тих же сувенірів. Їх зараз дуже легко знайти в покупках, там величезний асортимент. Можна вибрати все на свій смак, а консультанти в інтернет-магазинах підкажуть, що краще обрати для різних людей. І на цьому у мене все, а це власники інтернет-магазинів після Нового року.